Ельвіра! А ви що, не змінюєте цю картинку? Чому в неї, правда, 25,7 тисяч підписників? Так, да, кожного разу беремо нову. А чому вони не ростуть? Дивно. Ельвіра, Create, Explore, Expand, Conquer, 24 рочки. Ярославль. Куриця в яйце, яйцо в утки, утка в Україні, Україна в жопі. Угу. Дурачком, прикинься, дурачком. Вот у них, понимаете, вся эта социальная политика. Никакой солидар не взяли. Солидар не... Мы не взяли солидар. Мы взяли за щеку. Угу. У Пригожина, да, такое было. Кстати. Їй погано. Раніше я думав, що вона просто типу така агресивна блогерка, яка ось так будує типу свою риторику. А зараз вона, подивіться, як вона взагалі, куди вона дивиться. Вона ж типу з кимось розмовляє. Ми ЛГБТ підтримуємо, ну... Ну а як так? Жопу розодрали? А хуй, як носу піднесли? Це що за діла такі? А ці люди, яким жопу розодрали, а хуй... Только к носу поднесли, и они зараз с нами в кімнаті. И не нравится украинцам, не нравится. Не возмущайтесь, вас ждет прекрасный русский мир. Посмотрите, как Мариуполь зажил. На вас стройки, школы, детские сады, больницы. Потвора, чтоб ты сдохла нахуй за Мариуполь. Там були новобудови, були школи, лікарні, все було. Це поки ви, не приперлись. Просто цього не розумію. Ми, запустили 30 автобусів. Да було, тисячі автобусів. Ідіть вставайте в очередь за російськими паспортами. Нехуй возмущаться. Нехуй возмущаться. Все. У вас нет права выбора. Забудьте про эту демократию. Забудьте, если б вас любили, как вы думаете, США, Европа, они бы вот этого не позволили всего. Пора приходить в себя. Приходите в себя. У вас там кокаиновый дождь, я не понимаю. Приходите в себя. Ну, слухай, ну ти не виглядаєш як людина, яка, в принципі, має право сказати «приходіть в себе». Ну, ти явно не в собі, ну, вибач. Як вона мене схарила з Маріуполем? Всі, хто хоча б пальцем торкнувся Маріуполя, всі здохнуть. Всі до одного. А то сидять, дорогі товариші, накидають на себе, блядь, пуха. У вас армія осталась на два понедельника. Ви чого? У вас мобілізація? Уже я не знаю, яка по счету. Цифр таких в мірі не придумали. Число пі. Що число пі? Це не придумали, виходить, таке число. Аж 3,14. Ого, да, ну це не придумали. І тільки тікають ваші герої, защитники, от воєнкома. Що, не відео, блядь, бігуть. Я не буду воювати. Я не можу. Не дуже хочеться коментувати цю недолугу, але як так відбувається, що за її слів всі бігуть, а тільки біжить ваша друга армія світу з-під Херсону, з-під Києва, Чернігова, Сум, Харківської області і таке інше. 8 місяців бились за той Солидар. Ну, шановні, я не знаю, може хтось не в курсі, але Солидар, ну це типу, це навіть не районний центр Донецької області, це просто, ну, населений пункт якийсь. Кілька шахт і там якийсь приватний сектор навкруги. 10 тисяч населення. Це, ну, ого, ото ви здолали. Вашингтон, на підйом! Францію ми захватимо за 2 дні. Тут Солидар. В Донецькій області 45 міст. Солидар, да, навіть не місто, якщо я не помиляюсь. Навіть якщо це місто, то це одне з міст, одне з 45 міст однієї області. І ви всім світом своїм російським непереможним билися об цю скалу. Ну, не нравиться вам бути з Росії. Ну, флаг вам в жопу, барабан на шею. Пи***й свою Європу, все. А то подзабыли, по-моему, я не знаю, какая-то память короткая. Я вот когда уезжаю на длительный срок, моя собака все равно помнит, что я ее хозяйка. Почему вы забыли, что Россия ваша хозяйка? Ну, якщо говорити такими категоріями, то ти повернулася з відпустки, а собака розірвала тобі і в жопу. А потім насрала в ту дирку. А потім твої батьки навіть не хотіли забирати твій труп, хоча собачка його запакувала в пакетик. А вони такі, нам не треба. Десь так все і сталося. Сидять тут, будемо воювати, будете воювати, бой. Російський хуй з українською губою. От максимум, що состоїться. Все, не трепіть мені нерви, уже правда.
Шановні, ну все, з Ельвірою покінчено. Ну, насправді класно, що вона є, і вона як середнє арифметичне з усіх таких говорливих росіян. Це все, про що вони говорять там в себе на кухнях, під під'їздами, ці літні люди, якісь такі, ну, переважна більшість, мені здається, щось таке росіяни говорять. Тому давайте ще раз підкреслимо, хороших росіян не буває, ну, якщо ми не говоримо про тих, які вже померли. А так, якщо ви хочете подумати, що хто із них все ж таки хороший, ось уявіть, що в середньому вони ось такі всі Ельвіри.